гуцули завжди тримали вівці в горах. Адже недаремно продукцію, яку з них отримують, називають білим золотом Карпат. Смачна бринза, буц, овече молоко, сир, цими та іншими смаколиками обов'язково хоче поласувати кожен, хто подорожує горами, приїжджаючи в туристичну подорож на Закарпаття. Проте були певні часи, коли професія вівчаря стала поступово занепадати. Та й ми неодноразово казали в своїх відео, що вівчарство вимирає. Можливо, воно таки б зовсім зникло, як вид стародавньої професії. Але все ж таки в Карпатах є представники нового покоління, які дійсно хочуть відродити справу своїх предків. Один з таких – Валентин Писар. Молодий господар, який проживає на Закарпатті, в селі Біле. Хлопець має власну отару з 20 голів худоби, в якій є й дорослі, і молоді вівці. Порода переважно власна, гуцульська, мериноси, які дають багато цінної шерсті та молока. Бо саме вони найкраще приживаються та ростуть на схилах Карпат. Цікаво те, що у родині самого Валентина ніколи не було так званих професійних вівчарів. Та й сам він за базовою освітою – музикант. Свого часу закінчив навчання в Івано-Франківську, обравши спеціальність викладача музики. Ми се знаходимо в селі Білин, урочище Буків. Це таке міні-урочище між Раховом та й між Квасами, ну, за центром села. Маємо, держимо вівці оди. Скільки тут у вас? 20. А яка їх порода? Мироносна. Мироносні карпатські вівці. Це всі твої вівці, так? Та? Я вівці великі, вівці середні, ну, що маємо фалитися. Маємо песика оди Лабая. Скільки йому років? Три. Три роки. Це чистокровний алабай? Чистокровний. А як ти взагалі почав займатися вівчарством? Люблю то. Люблю то. Це тобто тобі не передалося по спадковості? Ні, ні, ні. Вона не є своя спадковість. Музикант. Ти по професії музикант, так? Так, так. Педагог музичного мистецтва. А ти вчився десь на музиканта? Так, звичайно. Івано-Франківську. Івано-Франківську. Ну, а це просто так, як моє хобі. Я люблю. А ти вівчарив колись? Ні, ні. Ти не вівчарив? Ні, я таке своїми, налесні, восени. Підтримуємо, держимо. Відновлюю традиції. Це правильно, бо тепер дуже вже йде з часом занепад до цього всього. З кажним роком все йде на спад, не би йшло вверх, а йде вниз. Ну, і маємо так, держимо, хочемо, би було. Любимо то, хто любить, то держить. Та хто любив, хто розлюбив. Продав. Вінків є всюди. Я купувалося в Румунії, купувалося в нас тут у Ракові. Є, ну це на все, це без трошки. Це зараз є колекція, зараз увидиш. Ще колекція є щось. Так, це не є, це пусте, що тут дзінька. Ну і це таке. Вівці ми недавно розлучили, але так вівці ще се доосиновуємо. Тут вівці сплів кошері, бо у ферму не заганяю ще, бо тако. Ну, хіба погода, де були якісь сприятливі умови, дощ, ведь сніг. А коли файні вечора, такі як на привичку в Довлині були, та спали в кошері. Вже ну, дітей не дамо, видіти як, що буде. Ну, та й Боже, поможе, і головне миру нам усім на Україні. Бо як не буде миру, не буде ні цих овець, ні нас. У Валентина налагоджений збут на бринзу, як у своєму селі, так і через знайомих в Румунії. В середньому ціна сиру вартує зараз 200 гривень. І якщо врахувати, скільки праці та сил вкладено в ці продукти, то можна зрозуміти, що така ціна ще не дуже велика для екологічного чистого товару. Є ту люди у нас в місцевості, є туди, в Румунії, у друзів маю теж є, що беруть, дегустують. Ну, їхній сир, наш сир. А румунські вівці не пробував заводити? Ні, румунські я не знаю.
Не мені всі палі румунські вівці, ну румунські вівці, я на кіку чую, знаю всі, кажуть, румунські вівці, ну просто ми тут держимося за молока. У нас міра буде. Ми хочемо, не доїмо, тут немає. Ну, а румунська вівця, вона більше сіде, ну, вона м'ясну йде. Сферу. По м'ясній цій категорії. Так, і у мене тут усе, тут барани є такі, наші карпатські, мироносні. Немає. А кілько так ти на мірі надоїв на 16 весь? На 6. Ні, 11 було дні, як був. Ага, 11. 44 відра. 44 відра. А скільки це кілограм сиру приблизно, чи ти не можеш? Ну, це якщо в загальному це виходило зараз до 20 кілограм на одну вівцю. Разом з вурдом. Ну, як вурду вже собі проварить. Це так, можеш продати сир плюс, потім ягнята навесні. Так, так, звичайно. Трохи складнішими є справи з шерстю. Зазвичай з неї роблять вовняні нитки для в'язання і приготування ліжників. Проблема була з вовном. З вовном? Але тепер не було збуту? Не було взагалі збуту. Пару років, отут ми, я не йшов. А у вас немає тут мастерів, які виготовляють такі ліжники? Є, але ж їх уже мало є. Старі помирали, десь по молодежі лишиться. Ну, але котра має майстриня, займається тим, то вона має свої вівці. Вона має свої вівці, то наші вівці зібрати. Вона, Бог знати, там ними не заробить, то й не... Я кажу, є щось, будь, бо є. І серце, щось вертається. Понятне діло, вертається, ну. Та такі все вертає щось. Але це треба багато часу все ж таки, треба так? Багато часу, треба рано вставати, треба, ну, але чим більше держиш, тим... Це ти сам цим займаєшся, тебе з родини ніхто цим не займається більше. Ні, це все моє, це моє. І що я хочу казати, чим більше тримаємо, тим вийде. А, чим велика кількість. Валентин обходить своє хазяйство сам і добре знає ціну кожній копійці. Тому він дуже сподівається на допомогу держави, яка обіцяє компенсацію в 300 гривень за вівцю. Як каже молодий господар, якщо буде така допомога, то вівчарство буде розвиватися і надалі, бо казди стануть більш зацікавленими у цьому. Ну, тепер на даний час ми здали документи, паспорта, витяги з державного реєстру на дотації, щоб дати підтримку на вівці. Ну, в загальному ціна сказали, що 300 гривень буде. Але а ти плануєш так у майбутньому розширювати свою тару? Ну, якщо нам щось з державами допомагати, люди будуть зацікавлені, кожен розширити. Ну, але як кожен за це все, ти розумієш, заплати літо, заплати все, то набігає велика ціна. А яка за літовище була ціна за літо? У нас було 400 гривень. 400? Трохи дороговато. 400 гривень літо та й плюс осі. Плюс. Ага, це за осенівку вже? Ні-ні, а за осенівку в 600. Ага, ну, от, а це досить так. Це на одну вівцю 600 гривень гіло було дати. Та це не вважаючи, що я їх веснував. На веснованню я їх сам веснував, що вони ніде не було. Я ніколи не даю, я весную постійно. Так, сам. Ну, а взагалі, так, пішло, йде 600 гривень на вівцю. Ну, цього року йшло. Йшло 400 гривень за літо та й 200 йшло за осенівку. Часи трохи дорого. Ну, але що, ціни на все зросли. Я розумію, тут руть тяжкі. Хто не був, хто не знає, то може казати. Там треба рано йти, встати і піти. Ну, може, я розумію, я то ті гроші не шкодую, бо знаю, що воно не легко. Вартує то. Правильно. Ну, зроблено так, що ці 600 гривень, це все. А коло цього, вона як іде у Юрі, а приходить у Дмитрі. Угу. Та її більше півроку вдома нема. То й посчитати по днині, то виходить. Ну, нелегка ця праця, ну, але з цим все роді, люблять то. Та ну, не любити справу свою. Іме. Так, так. А якщо не любиш, то туди нема що держати. Це цап, така австрійсько-міщана порода. Бого знає, але він... А це породистий? Йо-йо-йо. Легоні не був породистий. Ну, вже тато. Є й коза якісь, чи тільки цап? Ні, маю козу вдома ще. Ну, а цап туй тепер. Ну, в нього він такий, мішений. Можу сказати, копа. Риза. Онде нєньо його є. Онде на столові рог. Наручні.
Це від мухоля. Це від тимчука. А як же? Ну, тут в Ївці в зимі, вже в зимній часі знаходять, коли вже студін. Зимівка. Помости файно високі, то було низьке, теж недобре, коли в Ївці все спарюють. Файно в Ївці, а тут держимо, як Бог дає ягнятка на весні, тут це тепляк. Тут усе оброблено так, як... Має бути. Так, як має бути. Тут уже лолики стоять, коли... Доброго гія давати їсти. Дай таке. А тепер у цей час держу тут зерно. Я трохи косу сіку. Чулаки, я більшість чулаки люблю такі. Кругліки ще такі теж. Кінчаки. Це. Уберу, буде файна погода. Як випадає слушна нагода, Валентин співає коломийки про своїх овець або пише музику, підбираючи на синтезаторі вічні мелодії вічних карпатських гір. Я в городе, стоїть на лобню руди.
далі нарешті се Якщо вам сподобалось це відео, підпишіться на канал та поставте лайк.